Щоб бути здоровими та не хворіти, потрібно берегтися, слухати себе, свій організм, своє тіло, а також періодично обстежуватися у фахівців. Якщо вберегтись таки не вдалося, щоб успішно подолати недугу, потрібно знайти свого лікаря, який буде професіоналом своєї справи. Так ось, як такого шукати, де такого шукати? Сьогодні говоримо із нашою ранковою гостею. Вітайте у нашій студії Наталі Єсеник. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Найперше, що мене цікавить, це з огляду на ті події, які зараз відбуваються у всьому світі, які відбуваються в Україні. Чи можна сказати, що люди почали більше надавати перевагу приватним клінікам, медичним центрам, на відміну від от державних? Моя думка слідуюча. Я думаю, звичайно, що люди і надають перевагу приватним клінікам, тому що ви самі бачите, як вони зростають, кількість їх, яка на сьогоднішній день. Навіть порівняти 5 років тому їх було набагато менше. А це говорить про те, що люди довіряють приватним клінікам себе і своє здоров'я, найголовніше, що є. А от тому... чи можна окреслити, які тут переваги для тих, хто ще таки вагається, для тих, хто, можливо, не зовсім розуміє, в чому різниця, окрім того, так, що треба там платити кошти? Ну, дивіться, люди бізнесу, вони ж цінують свій час, правильно? А сьогодні ділові люди надзвичайно цінують свій час. Тому, моя думка слідуюча, вони краще записатись на чітку годину, на чіткий день і прийти отримати ту послугу, на яку ви очікуєте, ніж чекати в чергах або чекати місяць і так далі. Так як зараз в нас ці послуги надзвичайно якби поширені медичні. І друга перевага – те, що в приватних клініках все-таки оця приватність зберігається, розумієте? Mm-hmm. Маленькі клініки, зручно, комфортно, ви прийшли, до вас віднеслись як до рідного. Тому що кожен зацікавлений в тому пацієнті, клієнті, який прийде ще раз, щоб він ще раз прийшов і звернувся до вас за медичною допомогою. Менший потік людей, менше скупчення людей. На сьогоднішній день це надзвичайно важливо, так. Я рахую. Кожен хоче прийти, допустимо, на свою годину, на свій час, отримати послугу медичну і піти додому. Чітко, ясно, зрозуміло, фахово. Моя думка я аналізувала себе, і от з останнього це теж, що я для себе відмітила, перевага – це відсутність черг. От перше, що я думаю, коли думаю про якусь приватну установу. А от з вашого досвіду, які зараз основні вимоги людей, пацієнтів, майбутніх пацієнтів до медичних установ? Що вони хочуть? От ми про черги поговорили, так? Що так. Людина хоче все-таки не чекати, а відразу отримати ту чи іншу послугу. Що ще? Вони хочуть отримати, звичайно, кваліфіковану допомогу, тому що раз звернувшись і не отримавши кваліфіковану медичну допомогу, людина більше не повернеться в ваш центр, це перше. Друге, ви знаєте, як в нас іде, одразу йде слава про той центр, що він некоректний, неякісно надає медичну допомогу. От. І ну, фаховий підхід, звичайно, дуже важливий, надзвичайно. Ну, медицина. Медицина потребує фахівців своїй. І я тут ще впевнена, знаєте, окрім того, що ми хочемо і потрібно знайти професіонала, який дійсно допоможе, щоб довіритись, потрібно знайти свою людину. От свого лікаря, який почує тебе, з яким буде комфортно максимально. І от ваші поради, як справді знайти свого лікаря? На що звертати увагу? Різні стереотипи, знаєте, побудують від своїх, там, наприклад, родичів. Я чула, що треба йти до якогось старшого спеціаліста, в нього досвід. А від молодшого покоління, так, вже, наприклад, я чую такі думки, що ні, шукайте молодих фахівців. Вони от рухаються в ногу з часом, з прогресом. І от така ситуація. Що ви скажете? Ну, дійсно, думки різні, але я хочу відмітити слідуюче. Людина, на сьогоднішній день в мене працює багато дуже молодих спеціалістів, я задоволена роботою цих спеціалістів, але все-таки медицина потребує хоча б маленького, але стажу роботи. Тобто, я, наприклад, підбір кадрів слідуючим чином здійснюю. Я слухаю, спілкуюсь зі своїми колегами, і молоді спеціалісти, які хоча б пропрацювали 3 роки, про них однозначно вже йде слава. Або хороша, або погана. Тобто лікар себе має проявити на протязі 3 років. Якщо він проявив себе фахово, гарно, то його з задоволенням бере як державна установа, звичайно, так і приватна люба клініка. Тому якоїсь градації проводити між досвідом там таким і молодими спеціалістами, ну, немає потреби, на мою думку. І довіра
довіра, таке слово гарне довіра, але це не просто слово, воно заробляється роками праці. Я, наприклад, працюю більше 20 років і за цей час здобула довіру і колег, і пацієнтів, тому в мене якби пацієнтів дуже багато, ну, я тому рада. Це признак того, що я фахівець в своїй праці, в своїй професії. Відгуки, і якщо людина повертається, якщо потрібно, це найголовніше. Якщо говорити про фахівців із точки зору медичної установи, от на кого зараз найбільший попит, і з точки зору пацієнтів, до кого зараз найбільше звернень, кого, можливо, навіть не вистачає? Не вистачає спеціалістів вузького профілю, тобто ендокринологів надзвичайно мало. В нас іде розрахунок по радянських ще часах. Наприклад, на 300 тисяч там дві ставки ендокринолога. Що це є? Це два лікаря на 300 тисяч населення. Це надзвичайно мало. Алергологів катастрофічно не вистачає. Враховуючи наш час, нашу екологічну систему, те, що все на нас звалилось, от екологія, стреси, воно провокує і різні хвороби. Ми розуміємо, що алергологія зараз номер один. Ви бачите, у вас відкрився приватний центр, до речі, в Луцьку, гарний. От, там працюють фахівці гарні. Я теж беру алерголога собі на консультативну допомогу. Невропатологи надзвичайно потребує, люди потребують допомоги. Невропатолога, ендокринолога, дерматолога, тому що якби алергічні процеси йдуть. Тобто це попереду. І щодо пацієнтів, так, щодо звернень, і щодо... От ви згадали перед тим про довіру, про те, що от такий стаж роботи, такий досвід, і це вже от напрацьовано роками, ця довіра, вона здобувалася часом. Зараз такі події, що, ну, це правда, що багато людей от зневірилися вони в сучасній медицині, не довіряють. Навіть коли потрібно, в нас сьогодні проблема так, що люди невчасно звертаються, не тоді, коли потрібно там обстежитися, а коли вже так добряче заболить, тоді йдуть, бо не довіряють, бо а й понаприписують. Як зараз потрібно, як ви це робите, нові спеціалісти, нова медична установа, як боретися за людей і за їхню довіру, щоб дійсно людина могла розуміти, що їй допоможуть? Ви знаєте, хвора людина в першу чергу потребує, щоб її вислухали. Лікуємо, приходить посмішка, попадає до спеціаліста, вислуховуємо уважно, я наголошую на тому своїми колегам. Далі, ну, фаховий підхід, звичайно, і в тому плані, що людина, наприклад, в нас є сімейна медицина, первинна ланка. Це терапевт і педіатр. От звернувся до терапевта, тебе одразу послали тут же, аналізи взяли, забір, в тій же установі, зробили УЗД-діагностику, яку ти потребуєш. Далі, якщо ти потребуєш лікарів вузької спеціалізації, ендокринолога, лора, уролога, будь ласка, ми вас тут же скеруємо, коли вам зручно. Ви спустились на рецепцію, записались і можете в один день пройти багатопрофільну, надати вам багатопрофільну допомогу. Так як поліклініка, тільки міні-поліклініка, розумієте? Ви прийшли з однією проблемою, вас знайшли якісь специфіку, там потрібно далі обстежити. Тут же вас обстежили, тут вам дали заключення і ви на протязі там буквально 2-3 годин отримали кваліфіковану допомогу колегіальну всіх спеціалістів. Це важливо. Я рахую, що це надзвичайно. Тобто люди економлять свій час. Мені здається, що сьогодні ми неабияк грішимо профілактикою і ось цими регулярними обстеженнями. І скільки б разів нам ніхто не говорив, ми б не читали, як це важливо там конкретно своє тіло, органи, роботу всієї системи обстежувати щось. Ми про це забуваємо, а й дійсно я знаю, що потрібно робити там якесь обстеження раз на півроку, але немає часу, а й забув. От що, на чому ви б зараз наголосили, чи можливо навіть звернулися до глядачів, щоб будь ласка, давайте хоча б там раз на півроку звертатися, приходити до такого та лікаря, чи просто приходити до сімейного і з ним консультуватися. От так, щоб... Я хочу сказати слідуюче. У мене багато колег, друзів, які дійсно хочуть, ну і хочуть обслуговуватися в моєму центрі, і вони говорять самі: будь ласка, викликайте нас на профілактичні огляди. Я згоден прийти, наприклад, на таку-то годину, на такий-то день, але щоб повністю у мене фахово все обстеження було зроблено. Тому профілактику ніхто не відміняв.
Набагато краще лікувати, поки хвороба на першій стадії, правильно, ніж уже запущена і вже тут треба лягати в стаціонар, тратити свій час і вже здоров'я якби неможливо вернути назад. Тому профілактично, я би казала всім обстеження проходити раз в рік профілактично всіх спеціалістів. Якщо у вас стоїть питання часу, то, звичайно, звертатись до приватної установи. Але ви так гарно наголосили, що, в принципі, і свій лікар може це постійно нагадувати, це було б максимально зручно. Я і хочу того добитись, щоб люди, які звертаються і заключили з нами декларацію, і педіатри наші займались профілактикою, тому що профілактика відкинута взагалі в державних установах на нуль. Люди самі мають, коли щось турбує, тільки звертатися. Ще попробуй попади до того спеціаліста, який тобі потрібен. Так, ще ми перед тим звертаємося до інтернету і самі лікуємося. Ще наша біда в тому, фармпромисловість працює без рецептів. Розумієте, що це таке? Вся Європа, ми йдемо ніби в Європу, йдемо до європейських стандартів, а от фармпромисловість нашу не можуть поставити на місце, не знаю. Якось держава до того якось так відноситься дуже скептично. Попри це все, от ви намагаєтеся щось змінювати, впроваджувати і рухатися до кращого. Чи пам'ятаєте ви, як стартував ваш професійний шлях? Чи завжди розуміли і знали, ким хочете стати? І от як, власне, змінювались упродовж усього свого досвіду? Ну, дивіться. Я закінчила мединститут завдяки мамі, тому що вона дуже хотіла, щоб я була лікарем. Це було якби її бажання, але коли я вступила на цю стежку, то зрозуміла, що це моє дійсно. Мені подобається моя професія, мені подобається моє ремесло, тому що це ремесло. Лікувати пацієнта – це треба дуже мати підхід. Я сама вже стала психологом трішечки. Завдяки своєму стажу роботи і досвіду роботи. І я вам хочу сказати, що оці роки, які я працювала і в державній установі, 10 років я керувала, була головним лікарем шкірвендиспансеру, і це дозволило мені тепер організувати ту всю роботу, яка в мене дійсно є тепер якби поліклінічна така допомога, і мені це допомагає, ну, і мені легко працювати з людьми, бо я пройшла певний шлях. Отак от взяти з нуля і почати займатися медициною – дуже важко, надзвичайно важко. Люди різні зустрічаються на шляху, і працівники різні. Плюс мій в тому, що я можу вибрати. Ви знаєте, я от тепер в мене карт-бланш, як кажуть. Серед медичних установ, серед медичних працівників до мене просяться на роботу. Тому що бачать, які умови я створила навіть для медичного персоналу. І пацієнт, який приходить до нас, він відчуває оту домашню атмосферу, мені сказали. В тебе тут домашня атмосфера. Мені було дуже приємно це чути від людей, які просто звернулись до нас або прийшли до нас. Ну, так хочеться, щоб було і надалі. Будемо старатись. А що вважаєте найважчим у своїй професії? От, можливо, навіть зараз. Найважчим? Ну, можливо, найважче – це те, що ти не відповідаєш за себе, а відповідаєш за колектив. Тому що, коли записується на прийом там, до ендокринолога чи до невролога-лікаря, потім виходять і кажуть, от в тебе там треба ще допрацювати такий-то. Люди самі дають тобі оцінку, а ти ж не відповідаєш, ну, якби, ти маєш відповідати за всю установу, це найважче за всіх. Організувати роботу. Так, щоб всім було комфортно. І медичним працівникам, і пацієнтам, звичайно, в першу чергу. От тут і цікаво, що вам зараз потрібно поєднувати або ж навпаки розмежовувати, так? Ви і лікуєте, так, і керуєте. І от як це вдається поєднувати? І чи не було бажання, наприклад, там все, тепер лише керувати? Чи ні? Все ж таки лікувати і допомагати хочеться більше? Ні, все-таки я зрозуміла, що я лікар в першу чергу. Керівник – так, але лікар – в першу чергу. Мені подобається займатися пацієнтами, подобається лікувати. Тільки деколи дуже великий потік людей, ти вже настільки втомлюєшся. Все-таки пацієнт заходить, він витягує в тебе енергію, правильно? Ти стараєшся віддати частину себе, частину свого позитивного настрою, частину своєї енергетики. І тому, ну, потрібно відновлюватись після таких виснажливих якихось прийомів, після якихось робочих таких тижнів. А як особисто ви відновлюєтесь? От що для лікаря відпочинок, коли стрес справді щодня? Свіже повітря і природа, дійсно.
ти повинен виїхати десь за межі міста, за межі області і десь так на природу. Стараюсь виїжджати, дихати свіжим повітрям і релаксувати, так. Якщо говорити про напрямок, яким ви займаєтеся, так, розкажіть про нього більше і які зараз найпоширеніші проблеми, чи, можливо, навіть звернення, що людей турбує? Турбує. Ну, враховуючи на сьогоднішній день стрес та екологічну ситуацію, то найбільше проблеми пов'язані з алергологією, з алергією. Це алергічні різні атопічні дерматити, алергічні в діток надзвичайно. Також стресова ситуація – це псоріази, екземи, оці наші хвороби такі поширені. Плюс Волинська область, у нас тут настільки вологість висока, і ці хвороби просто розквітають, можна так сказати, весною та осінню. Тобто активізуються, і люди змушені з'являтись. Генетично вони всі детерміновані, тобто по спадковості схильність передається до тих хвороб. Це ми про шкіру говоримо, так? Так, про шкіру, про всякі сверблячі дерматози. Тому в мене пацієнти, якби такі, багато дуже пацієнтів, які ходять руками, змушені ходити руками, обстежуватись, підтримувати своє здоров'я. Сьогодні ще, знаєте, щоб рухатись в ногу з часом, щоб теж змінюватись, розвиватись, потрібно відстежувати тенденції. І мені здається, що чимало медичних установ починають що робити? Поєднувати свою роботу, свою діяльність з косметологією. От ви не виняток, так? Так. Тут теж надаєте свої послуги. І окрім того, що лікуєте, дбаєте про красу, я не знаю, зберігаєте красу. Ну, надзвичайно модно бути здоровим, красивим, щасливим на сьогоднішній день. Правильно? А як того досягти, коли ти постійно біжиш, спішиш? Тому мусово нашим пацієнтам звертатись до нас за фаховою допомогою. В нас косметологія в плані, наприклад, є косметичка, медсестра з середньою освітою і лікар-косметолог. Я надаю послуги ін'єкційні різні, а вже сестринські послуги надає медсестра, такі як чисточки, як всякі депіляції, отакі от. Надзвичайно поширені на сьогоднішній день. Але найбільше на слуху, знаєте, ін'єкції краси. Так. Для когось це вже буденність і сприймається це нормально. Хтось ще все одно боїться. Має страх так, того, що це якось навпаки гірше вплине. На те, що це там не виводиться, на те, що це провокує чимало інших захворювань. Це, мені здається, страшно, коли говорить просто косметолог без лікарської освіти медичної. Такі є, у нас працюють. Інша справа, коли про це говорить лікар, який має відповідну освіту і розуміє, з чим працює і які це може мати результати і наслідки. От я хотіла саме наголосити, що на сьогоднішній день ця сфера абсолютно не контрольована, на жаль. Дуже, на превеликий жаль. І ми не раз це обговорювали в колі дерматологів-лікарів. І подавали свої якби пропозиції, щоб підійшли фахово до підбору кадрів. Ну, маємо те, що маємо. Тому моя порада для всіх абсолютно – звертатись тільки до фахівця, тільки до лікаря. Тому що лікар, як ви сказали, знає, які можуть бути наслідки тієї чи іншої косметичної процедури. Це має бути підхід індивідуальний і дуже скрупульозний. Треба обстежити людину спочатку, перш ніж навіть робити якісь ін'єкції краси. Деколи це робиться занадто рано, а деколи люди приходять занадто пізно. Тут треба вловити оту таку перехід. Ну і косметологія потребує великих коштів вкладання, тому що апаратна косметологія надзвичайно дорога, ти вкладаєш великі кошти. Відповідно, процедура, ну, процедури не дешеві для людей, і люди хочуть вийти з вау-ефектом, щоб вже бачити той наслідок тієї чи іншої процедури. Ну, але головне, мені здається, на сьогоднішній день, це приходити до фахівця, все-таки до лікаря. Нехай він буде вже навіть не дерматологом, ну, звичайно, краще до дерматолога, тому що ти зранку до ночі дивишся на ту шкіру, і ти бачиш проблеми шкіри, і ти знаєш, чи можна ту процедуру робити принаймні в даний час, чи не можна, чи краще підлікувати, тоді зробити косметичну процедуру. Отакий має бути підхід. А то беруться непрофесіонали, нароблять проблем людині, тоді людина вже звертається до тебе, що виправте, будь ласка, ну...
знаєте, то важко працювати. Це важливо наголосити, да, що обов'язково має бути фахівець з освітою. Обов'язково. Відповідно. Мені здається, на сьогоднішній день, вже, якщо ви готові викласти ті чи інші кошти, то, будь ласка, питайте диплом, принаймні, хоча б. Тоді хоч якась мінімальна гарантія. Гарантія. І гарантія ризики того, що ти, наприклад, в якихось підпільних кабінетах роблять, ну, це вдома взагалі не розуміє. Поширена практика. Ви потім не зможете ніяких претензій пред'явити навіть до людини, правильно? Якщо говорити про медичний центр САНА, от як наважились, з чого розпочинався шлях і на сьогодні, що ми маємо, які послуги можна отримати медичні у центрі? Ну, починався з кабінету дерматолога. Банально був кабінет дерматолога звичайний. Потім я зрозуміла, що мені потрібно УЗІ. Я придбала УЗІ-апарат, УЗД. Лікар УЗД мене почав працювати. Бачу, мало допомоги. Потрібно ще фахова допомога ендокринолога, невролога. І от стало питання приміщення. Тоді купила приміщення і розвинула. Оце вже вийшов у нас такий центр. Послуги, дивіться, з самого початку ви можете звернутися до нас і заключити договір, декларацію з терапевтом або педіатром. Угу. Ми заключаємо точно такі декларації, як лікарі державних установ. Тобто безкоштовний пакет послуг гарантовано, який держава нам буде надавати. Наприклад, скажеш, чи вам потрібно зробити чи ЕКГ серце, чи УЗД серце, чи УЗД внутрішніх органів глянути. Все це є в нас. Акушер-гінеколог, лікар є. Гінекологічне УЗІ в нас є. Далі невролог, ендокринолог, як я вже казала, лор, уролог. Всі ці спеціалісти надзвичайно кваліфіковані і гарно, швидко надають медичну допомогу. І нарешті, ну, дерматолог, косметологія. А наразі, тобто, наскільки великою є ваша команда? Ну, 18 чоловік. А розпочиналося з вас? З однієї? Так, так. Це ваше дітище, ваше дитя, от сміливо можна назвати. Я розумію, що так, любите, вдосконалюєте, але що от так з огляду на те, які зараз інші от медичні центри утворюються, створюють їх теж немало, що можете назвати особливістю саме САНИ? Що, можливо, вирізняє, от, на вашу думку, професійно? По-перше, дуже гарні лікарі в нас працюють, дійсно. Тому що, можливо, ми одні з перших в Ковалі відкрили таку приватну клініку. По-друге, в приватних клініках в нас в Ковалі немає первинної медичної допомоги. Я перша відкрила первинну медичну допомогу, організувала. Ну і якість допомоги. Я сподіваюся, що люди будуть задоволені, якщо звернуться саме до нас і отримають в нас ту допомогу. Де ви знаходитеся? Розкажіть питання. Ми знаходимося в місті Ковалі по вулиці Театральна, 24. І яким чином найкраще до вас потрапити, записатись? Це ми робимо, приїжджаємо, телефонуємо, пишемо в соціальній мережі, можливо. Через Інстаграм записуються до нас, телефонують по, ну, як звичайно, по телефонах до адміністратора. Найкраще до адміністратора звернутися або по телефону, або через Інстаграм записатись, і тоді, будь ласка, ми будемо раді. Дякую вам за те, що завітали, за те, що поділилися трішечки своєю історією. Я сподіваюся, що наші глядачі корисну інформацію для себе почерпнули. І так, тепер трішки будуть впевненіші, будуть знати, чого їм саме чекати і, власне, як шукати свого професійного лікаря.